Музичні історії з України на радіо «Ми з України». Привіт! На радіо «Ми з України» – музичні історії з України, а з ними Андрій Куликов. Сьогодні слухаємо пісню знакомитого вокально-інструментального ансамблю «Візерунки шляхів» у первинному виконанні і в сучасному переспіві. Отже, я люблю твої тихі затоки. «Я люблю твої тихі затоки» – пісня вокально-інструментального ансамблю «Візерунки шляхів», в якому Тарас Петриненко всередині 70-х минулого століття зібрав кількох музик з інших ансамблів, у яких грав доти – «Дзвони» та «Еней». Ці гурти зазнавали постійних утисків з боку ідеологічних органів Російсько-Радянської імперії, бо спирались на українську народну музику, а в народній пісні цензури нема. Чому така кострубата назва після лунких «Дзвони» та «Еней»? А тому, що ВІА «Візерунки шляхів» формально існував при «Київ-Пас-Трансі». Отже, офіційно був ще й самодіяльним. Що таке була радянська самодіяльність, згадує Володимир Герета із гурту «Квіти на асфальті», помітного на львівській рок-сцені у тих таки 1970-х роках. Гурт виник, коли повернулися зі служби радянської армії, пішли на роботу, як всі порядні, як то кажуть, громадяни. Ну і попав я на термоприлад, і там оказалося ще пару чоловік, які вже грали так само. Ну, була самодіяльність, так сказати. Кожне порядне підприємство мало мати свій вокально-інструментальний ансамбль. Ну, поки ми там щось репетирували, грали, що могли, так сказати. Але почало получатися, ну і треба було якось себе обізвати. Думали, спочатку ми щось хотіли назвати себе «Квіти Лева». Чому Лева? Ну, місто Львів. Навіть зробили таку собі на барабан малюнок «Лев», «Квіти Лева». Але коли почали готуватися до якогось конкурсу очередного молодіжного, той Володя каже, щось «Квіти Лева», так якось воно звучить. Давайте «Квіти на асфальті» називемося. О, і він придумав пісню, яка б якраз тоді той хіп-гопський рух, що проти десяти, проти війни, проти всяких таких ділов, Вудсток і все остальне готувався до того. І він написав пісню про квіти на асфальті. Ну, така дуже філософська річ вийшла.
про квіти на асфальті буде докладніше в іншій музичній історії, а філософія візерунків шляхів була зашифрована у їхніх піснях. 1976 року вийшов перший і єдиний диск-гігант цього ансамблю. Принаймні у трьох піснях були алюзії на кольори українського національного прапора. Найвідвертіше у пісні Тараса Петрененка «Весна і ти». «Хочу в очах твоїх, мила, я бачить золото сонця і неба блакить». А у пісні «Я люблю твої тихі затоки» сонячна далечінь і синьоокий Дніпро. Щоправда, за ці пісні і кілька народних на диску довелось заплатити піснею про Щорса, у якій йшлося про більшовицького полководця та ще й російською. Але ми, молоді в ті роки, нехтували цією ознакою примусу, важило те, що крізь заборони пробились національні кольори як символ майбутньої незалежності. Нинішні молоді таких прихованих сенсів не розрізняють. Натомість київський співак і аранжувальник Елекс Джаз звертає увагу на музичні чесноти пісні, яку переспівав у властивий реперам спосіб. Історія загалом така, що я колекціоную вініл. Це десь, не знаю, років 8 тому назад я почав колекціонувати. І я тоді натрапив в одному вініл-шопі в Києві на спочатку на Смирічку, потім Кобза, і трапились мені візерунки шляхів. І я знайшов цю платівку на OLX, купив її, ще як зараз пам'ятаю, купив її за 300 гривень. Вона була така брудна-брудна, і коли вона до мене прийшла, я її взяв, вимив, ту платівку. Ну, є спеціальні машинки такі, теж в вінілшопі. І тоді я ввімкнув на себе на програвачі цю платівку, і просто був в шоці, наскільки грувово все звучало, наскільки цей фанк, ну, от прям трушний він був дуже. Такий прям, я, такий вайб, ніби це я слухав якийсь американський фанк. І оскільки я є таким виходцем із хіп-хоп-культури, в нас є така традиція семплувати чужі треки, там, не знаю, брати за семпли. І в мене тоді виникла така думка зробити ремейк власне цієї пісні «Я люблю твої тихі затоки». От, і ми взяли, власне, приспів з цієї пісні, ну і сам семпл, і вже вийшов ремейк. Затоки від твоїх дотиків, наче б'є током. Так пробиває голеним дротом. Дайте на пам'ять, я зроблю фото. Лише одне, ні, і ще одне. Хочу тебе бачити кожен день. Від берега так і до берега так. Ти з'єднав нас по сталевих мостах. Прошу, будь ласка, не видай мене. Бо на твоїх берегах життя невидиме. Хтось по хвилям твоїм пару сведе. А когось під вечір просто доля зведе. Ти бачив, скільки бачив, ти свідок нашу вдачу. Хоч і вода змиває сліди, ти запам'ятаєш нас тут назавжди. Музичну історію про пісню «Я люблю твої тихі затоки» на радіо «Ми з України» розповів Андрій Куликов.
музичні історії з України на радіо «Ми з України». Цей матеріал підготовлений за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю радіо «Ми з України» і не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.